В Очеретинській громаді не залишили жодного куточка, який би активно не обстрілював ворог. Найбільш віддалений населений пункт – Желанне, тепер теж під постійними обстрілами. Три населені пункти з 40 знаходяться під контролем України, а гуманітарну допомогу можна доставити лише в два з них і лише за допомогою екіпажу «Білих Янголів». В Новоселиці 65, якщо не помиляюсь, а в Желанному 129. На сьогодні. Це два населені пункти, які ви можете? На сьогодні так, бо є у нас ще Соловйов, Сокіл, вибачаюсь, Сокіл, там, де залишилось у нас 9 мешканців, але туди доступ обмежений, і ось останнім часом евакуація Сокола відбувається, люди виходять трошечки на більш безпечну відстань, і їх забираємо. Ось так ми евакували останнім часом 5 осіб. Допомагають не тільки мешканцям громади, що залишилися, і тим, хто виїхав. Більшість очеретинців проживає в Кам'янському. Всі вони працювали на Авдіївському коксохімі. Зараз родинами мешкають на Дніпропетровщині, де в них є схожа робота. Підписаний меморандум з Покровською військовою адміністрацією, з Авдіївською, з Часовоярською, з Мар'їнською. Підписаний меморандум, і спільними зусиллями ми намагаємось підтримати мешканців, які виїхали. І зараз намагаємось створювати хаби по інших містах і в інших областях України, там, де будуть без осередки наших людей з цих громад. Наприклад, у Мар'їнській є можливість там в Києві свій хаб, у нас там в Кам'янському, у Авдіївці, там в Кривому Розі. В будь-який з цих хабів можуть люди звертатися з всіх наших громад. В таких хабах покровчани, очеретинці і інші мешканці евакуйованої Донеччини можуть отримати юридичну та соціальну допомогу. Тим, хто залишається на лінії бойових дій, готові допомогти з евакуацією. Фронт проходить по Очеретинській громаді. Живих сіл там не залишилось. Кожне зруйноване мінімум на 80%. Наприклад, Новоселівка перша, ми там туди заїжджали тиждень тому, вона зруйнована приблизно на 70%. Є одна вулиця безпосередньо там, я сам з тої вулиці, до речі, там, яка зруйнована майже повністю. Там не залишилося цивільних будинків зовсім. 270 осіб зараз мешкає за офіційними даними в Очеретинській громаді. На момент окупації самого Очеретиного в ньому залишалось 197 мешканців. До початку повномасштабного вторгнення в громаді було близько 20 тисяч осіб.